На сцені національної легенди України п'янобой Дмитро Шуров та молодший сержант Збройних сил України Моїсей Бондаренко. Вітаю, друзі. З Моїсеєм ми познайомились випадково десь в квітні у військовому шпиталі, де він проходить службу, а я приїхав поспівати для поранених бійців. І ми зіграли разом тоді. І швидко зрозуміли, що в нас багато спільного. Наприклад, ми обидва самоучки в музиці. Чи не так? Але в нас би нічого не вийшло, якби не було людей, які в нас повірили. І таких людей ми називаємо нашими вчителями. І пісня, яку ми зіграємо, яка якраз підіймає питання віри, ми хочемо присвятити всім вчителям, які вірять в своїх учнів, і всім учням, які довіряють своїм вчителям. Алілуя, Леонард Коен. Слава нашим вчителям. Дмитро Шуров та Моїсей Бондаренко.